8:30. На подвір'ї Миколаївської гімназії номер 2 збираються діти і батьки на перший дзвоник. До першого класу сьогодні привела доньку Олександра Фаюк. Жінка говорить, переживала, у якому саме корпусі буде навчатися дитина. Знає про аварійність закладу. Буде навчатися в 59-й школі в цьому корпусі, в новому. Ну, можна сказати, що не аварійному, а дуже гарному. Ми хочемо ходити до школи, сідати за парту, спілкуватися зі своїми однокласниками, з вчителем, тому що я вважаю, що насамперед потрібно ходити до школи для того, щоб чогось навчитися. Вдома це зовсім інша. 177-й навчальний рік розпочато у закладі. Відкрили 4 класи початкової школи. Діти навчатимуться на базі Миколаївської спеціалізованої школи номер 59. Директор Миколаївської гімназії Володимир Федоренко говорить, в планах об'єднати ці заклади. Ми розпочинаємо рік, що нам дали можливість самостійно вирішити, що на лінійці у нас будуть перші класи, які тільки прийшли. Учні 5 класів, які вступили до гімназію, і наші випускники. По гімназії можна сказати того, що ми працюємо по формуванню іміджу нової української школи, а саме переростання значителя Миколаївський ліцей номер 2 з 1 по 12 клас. У березні 2021 року навчальний корпус гімназії визнали аварійним. До серпня вирішувалося питання, де саме будуть вчитися першокласники та старша школа. Директор закладу Володимир Федоренко говорить, вже 17 серпня, згідно з новою експертизою, аварійність знята з будівлі і освітній процес може продовжуватися. Там навчатимуться класи від 5 до 11. Можна, малими, ремонтами і капітальними, і поточними виправити те, що казалось аварійне. Подвір'я потребує повної реконструкції, це треба все зрівнювати. Ми зараз разом з управлінням освіти працюємо на предмет підготовки дефектних актів. Директор гімназії говорить, за підрахунками адміністрації, на ремонт даху та фасаду закладу з вулиці Адміральської необхідно більше 58 мільйонів гривень. Планується питання підіймати на майбутніх сесіях Миколаївської міської ради. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.